В Смілі жителі своїми силами виготовляють окопні свічки, щоб передати на фронт українським захисникам. Наразі поновили процес виготовлення свічок працівники комунального підприємства СКП «Комунальник». Як зазначається в дописі на сторінці у Фейсбуці, працівники комунальника закінчують виготовлення чергової партії окопних свічок, які вкрай необхідні на фронті та невдовзі попрямують до наших захисників. До допомоги у закупівлі матеріалу, а саме парафіну, долучився міський голова Сміли Сергій Ананко. Разом з директором СКП «Комунальник» Максимом Глущенко вони закупили 100 кілограмів парафіну.